Боже, ти нам засилав. І це мероприємство буде там може на вулиці було значно ліпше. Треба сказати, що коли приїжджаєш на родину, это тоді сразу ніби, скажем так, і не приходить. І ось, а прошлый раз я був на Радовниці, написалося оповідання «Это Тишина золото». Воно посвячено Сергію Давидовичу Томачу Цивідовичу, який приїжджав 4 класу сюди, у Томачу. І ось так здарилося, що він на 9 мая помер. Ось. А довідався я про це 13 мая, коли його ховали. Якраз писалося оповідання, я позвонив Лексі, і вона його, правда, що Сергій помер? Ось. І 6 червня, якраз день народження Пушкіна, це оповідання були надруковані в Львові. Я приїжджав, покину тут вашу бібліотеці, тоді почитаєте. Ну, скільки вельми довгий час, я помню, уявляв, що там ночі, я окажусь в вашому клубі, і буде така зустріча. Але уявлялося, що будуть люди більш старіші, які з маленства, там Олександр, там Конан, там от ці люди, які будуть задавати питання, да, і них уж нет, а те далече. Вот. Корені роду. Культура, культ. І в гэтых словах не тяжко убачить роду корані, бо чоловік тримається основою за глебу продків. Боже, барані, забиться нам, откуль ми родом, чиє нас кормять огороди, датуль зовемся мы народом, а не живем безродным сбродом, покуль шануем корані. Культура – культ, містичної штості у кревної родності двох слов. Мы топчем дедовские кости, земля живая, плоть и кровь далеких пращуров дядов теперь зовется соками ралли. Вы откажите мне, дяды, была б земля такой же уродливой, коли б на ёй справедливой не жалели. Життя і жита, яще два родносне слови, а кольки ж їх на ниві родної мови, з глибиняв духу пророслов, та всення нас виводять на себе. Песня, яку зараз я поспіваю, називається «Аттрактивы». Этой песни, коли сину було годи 1,5-2, ось вона написалася. Зараз вже сину старейшому 23 годи. Ну, 10-21 год. Песни, я зараз її співаю. Справляла осень на Тарасины, и жила осень, а ты не бойся, любый сыне, зимы не бойся, стоят бриготки осины, трапечут листьем, справляя осень на Тарасины. Ветер свищет, а просить осень у небеса за беспогоды, истока бросены с березы, на дно падал, и клин журливый журавлины летел вырой. А ты не бойся, любой сыне, любовь щирой. Сгуляла осень
осень от росины. Чакай морозов, і вже дорослий любий сине. Ще не поздно выправить помылки, и ты не бойся, просить у осени дарует, знай доли просят. У человечим грешном лёсе завжди бывает, справляє осень от росины, а мы чекаем, что нам отпустится колося життєвою мерой, коли в душу приходить осень, ратує вера. Ще нікому не удалося злететь у вирай, коли в життя приходить осень, ратує вера. Недавно мне вышло 2 книжки вершев, там несколько інших, там дитячая книжка, вот напошняя книжка вышла в 2013 году, книжка прозы, она вышла в державном ВДС, называется «Переход». Я с собой 7 книжечек взял, коли кто потом подойдет, я поставил, покинул автограф. Но не могу я ей подарить, потому что вот, дай Бог. Вот. Потом дела. Потом это самое. Я думаю, что можно будет у Маши когда-нибудь наладить такую встречу. Ну, потом. Подойдите потом, только 7 книжечек осталось. Я их подарить не могу. Потом, после концерта. Я думаю, что можно будет у Маши наладить, особенно у кого-то не повинна снова книжка выйти прозы. И можно будет наладить такую встречу. Презентацию книжки. Вот. В очі ночі поглядів і убачив старость, зняможеність, натомленість землі. Чекаю чоловіка, мне пчелом ему ударить, быть может, рассказал бы, что мы здесь не смогли, не здолели, ті не хапило моці. Чекаю чулость человека, час чекає, одиное имгновение на веки, и кормит человечество небычае, мы сами кормим весело с руки, порывкая земная вось, гайдая землю, озеры, моры и материки, репить перо. Поэт родок кончая и написал: «Усіх зравняют червяки, коли земная ось землю крутить не перестанет». Ну и в закончение, потому что тут часу мало. Очи синие у тебя звать Ариною, и теперь что ж ты, любая, не зовешь на загубу мне хэппи верш. У тебя семья, муж и сын, и так само я не один. О мой Господи, как тут быть? Ті ж на розстанях можна
жить. Космичка вечером догорит, на вот вечное до поры. Сердце щемит боль, не столить. Мы еще с тобой на земле. В очи синие у тебя звать Ариною и теперь. Что ж ты, любая, не зовешь на загубу мне happy вещь. Може, є питання у кого які? Без питань. Та нема.